Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. 24-й всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба» відбувся у Миколаєві. Захистимо білих ведмедів. Міжнародна акція стартувала у Миколаївському зоопарку. Містечко дружби, тематичні фотозони та виступи народних колективів. У Миколаєві відбувся 24-й всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба». Вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть-віть-віть-тях-тях-тях, ай-яй-яй, рох-хох-хох, там соловейко щебетав. Ірина Якубовська зі своїм аматорським хоровим колективом імені Віталія Лисенка приїхала на фестиваль з Київщини. Миколаїв 15 вокалісток відвідують уперше. Ми отримали позитив шикарний, чудову погоду. Сьогодні трошки дощик прийшов, але дивіться, пройшло пару годин і той настрій, той позитив, який для якого створений цей фестиваль, всі отримують, і ми також. Що дуже вдячні за те, що у нас вийшло сюди приїхати. Українськими народними піснями київського хору відкрився цьогорічний фестиваль національних культур «Дружба». Солофіна пісня, лється в долині, і мрінива річка, між гаями б'ється. Це Україна, все це я і ти. Цього разу містечко дружби розташували біля будинку культури «Молодіжний». Тут представлені культури 10 народів. Організатори заходу – члени Ради національних товариств у Миколаївській області. Мета цього фестивалю – це якраз познайомити з історією, культурою, традиціями, сучасним життям національно-культурних товариств, представників багатьох національностей, які тут мешкають. Бо історія Миколаївщини пов'язана з населенням і її різними етнічними групами. Також до нас приїжджають зараз і представники з інших країн, вони тут оселяються, вони тут мешкають. Тобто Миколаївщина відкрита для представників з інших країн, з інших куточків нашої планети. Тамара Бузько – білоруска за походженням. На фестивалі розповідає про культуру свого народу. Любая культура, любой нации. Будь-яка культура будь-якої нації цікава, дуже заманлива. І кухня, і наші вишиванки, хоч і кажуть, що дуже схожі наші вишиванки з українськими. Так, схожі, але в нас є своя родзинка. Як у вишиванках, так і в кухні, обрядах, у казках. У нас у всьому є різниця. Неподалік від білорусів облаштувались грузини та азербайджанці. Цей музичний інструмент називається пандура. Це уменшена копія. Ну і всякі старовинні кувшини, тарілки. Барабан. Культура Грузії цікава тим, що там і понині чтуться традиції, яким вже тисячі років. Наприклад, в них дуже гарні, красиві тости, дуже довгі вони. Ну, наприклад, ще у них самі красиві танці. Ми раді, що такий є фестиваль «Дружба», де ми можемо показати культуру і об'єднатися з іншими національностями, які також показують свою культуру. А для українців це дуже цікаво, щоб пізнати інші народи і культури. Тетяна Целіщева на фестиваль прийшла, аби пригадати свої подорожі. Жінка каже, їй імпонує ідея дружби між народами. Я вже не перший раз на цих праздниках,
Я вже не вперше на цих святах. Подобається, тому що тут багато показують різних республік колишніх, країн. А я багато їздила. Я жила у Білорусі. Знаю, це дуже хороший, добрий народ. Ну, звісно, нашу Україну. Я була і на Кавказі. Знаю, добре кавказький народ. Тому що вони також дуже такі доброзичливі. Тому мені це приємно. Зайвий раз подивитися та зустріти людей, з якими я раніше колись спілкувалась. Також на території містечка Дружби відбувались майстер-класи. За словами організаторки заходу Лоліти Каймаразової, наступного року відбудеться 25-й ювілейний фестиваль. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Цими вихідними на центральній площі Миколаївського зоопарку відбулася просвітницька акція. Її організували під гаслами «Зупинимо глобальне потепління», «Захистимо білих ведмедів». Міжнародну акцію підготували співробітники Миколаївського зоопарку разом з Японською асоціацією пінополістиролу і Українською асоціацією виробників пінопласту. На святі були присутні гості з Японії. Основна мета цієї акції – привернути увагу громадськості до проблем глобального потепління, у тому числі й до збереження тварин, зокрема білого ведмедя. Нагадаємо, Миколаївський зоопарк – єдиний в Україні, де проживають білі ведмеді, точніше ціла їх група – самець Нанук, самка Зефірка і їхня дочка Сметанка, яка народилася в нашому зоопарку. Цьогоріч вперше для проведення такої акції Японська асоціація обрала Миколаївський зоопарк і нашу групу білих ведмедів. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. Залишайтеся разом з нами.